10 червня у Франції стартує Євро-2016. З цієї нагоди для юних тернополян організовують турнір з футболу. Перший етап місцевих змагань стартує цього ж дня одразу на 6 спортивних майданчиках міста. Що знають тернопільські діти про Євро-2016? Чи бере участь у змаганнях Україна? Якщо так, то хто входить до складу команди і коли гратимуть наші футболісти? Щоб сприяти підвищенню обізнаності школярів, в місті організували міні-турнір з футболу. На майданчиках нашим працівникам буде проводитися вікторини для дітей, де вони знають багато нового цікавого. Також, оскільки будуть розігруватися призи на вікторинах, ми надіємося, що діти стануть більше цікавитися цим заходом. Для чого він потрібен? До змагань запрошують гравців віком від 10 до 13 років. Склад команди – 8 осіб. Перший етап відбудеться 10 червня. Реєстрація учасників о 15 годині. На таких спортивних майданчиках 15 квітня 35, Пилипа Орлика 6, Старий Ринок 2-5, а також Вербицького 6, Данила Галицького 19. Також є один спортивний майданчик, який буде залучений, це парк Національного відродження. Усі майданчики стартують реєстрацію о 15 годині, о 16 стартують наші змагання. За аналогією до Євро-2016 на тернопільських змаганнях очікують 24 футбольні команди. Учасники місцевого турніру – не професіонали. Команди-переможці братимуть участь в 1/8, 1/4, 1/2, а далі і у фіналі тернопільських змагань.